Жила колись бідна вдова, і був у неї один єдиний син – підліток. Жили вони в бідній хатині, працею здобували собі хліб. От якось мати сильно занедужала, вона покликала сина і каже: «Коли ти народився, синку, добра чарівниця покотила під гору медового коржика і сказала: "Це щаслива доля твого сина, нехай шукає його по світу, знайде, буде йому щастя". Але мені не хотілося розлучатися з тобою, синку. Я тобі нічого не казала, і ось тепер чарівниця карає мене за це. Якщо ти не знайдеш медового коржика і не принесеш його додому, мені не жити на світі. Іди, синку, шукай свою долю". Мати заплакала, поцілувала сина, і він вирушив у дорогу. Не встиг він переступити поріг хатини, як попереду майнув великий і пишний медовий корж. Він покотився по дорозі швидко-швидко. Хлопчик кинувся його наздоганяти. Він не думав про своє щастя. Серце його розривалося від жалю. Він знав, що треба принести додому коржик, і тоді мати одужає. Але коржик котився все швидше і незабаром пропав за рогом. Хлопчик біг та біг, не зупиняючись. Перехожі питали його: "Куди це ти йдеш сам один?" "Хочу наздогнати медового коржика", – відповідав хлопчина. Перехожі тільки сміялися. Багато днів і ночей ішов хлопець. Він пройшов через багато долин і гір, але медовий коржик котився все далі і далі, не даючись до рук. Покрутився на вершині пагорба, поманив та й одразу ж зникне з очей. Хлопчик усе біг та біг, не знаючи ні втоми, ні страху. Ноги його боліли, але очі, як і раніше, дивилися пильно у далечінь. Він опинився в землі, де всі люди сліпі, як крути. Вони жили оточені вічним мороком. "Чи не знаєте ви, куди покотився медовий коржик?" – запитав хлопець. "Ні, не знаємо, адже ми нічого не бачимо", – відповіли сліпі, понуривши голови. Але ось вдалині знову майнув медовий коржик. І хлопчик побіг далі. Багато довгих днів і довгих ночей провів він у дорозі, поки не прийшов у кам'яну землю. Там він побачив скам'янілих безмовних людей. Звідусіль віяло холодом. "Чи хтось із вас бачив медового коржика?" – запитав хлопчина. І, не отримавши відповіді, пішов далі. Минуло чимало днів і ночей, поки хлопець дістався золотої землі. Там усе було щирого золота, і дерева, і плоди, і всі речі. А жителі цієї країни нагадували великих ящірок і жаб. "Чи не знаєте ви, куди покотився медовий коржик?" – запитав мандрівник, валячись з ніг від утоми та голоду. "Медовий коржик?" – дивні мешканці залилися сміхом. "Навіщо він тобі?" "Мені треба віднести його мамі, щоб вона одужала. У цьому коржику моє щастя". "Дурний, ти потрапив у нашу землю, а це найбільше щастя", – сказали йому жителі золотої землі, заливаючись сміхом. "Подивися навколо, адже тут все золото. Забудь матір, залишайся з нами, і ти знайдеш своє щастя". Але хлопчик похитав головою і промовив: "Я вирушив у дорогу не для того, щоб шукати золото. Мені воно ні до чого. Моє щастя в іншому", – сказав і пішов далі. Прийшов він до безмежного моря, на самісінький край світу. Бачить, на піщаному березі лежить сухий корж, чорний-чорнісінький. Такий хліб їдять лише зледарі. Задихаючись від хвилювання, хлопчик схопив коржа і притиснув до грудей. Схилившись над водою, він побачив своє відображення. Перед ним був не хлопець, а справний парубок. Так довго шукав він свою долю. Йому дуже хотілося їсти, але він не насмілився відламати шматочок хліба. Однак юнак думав лише тільки про одне – як би швидше дістатися додому, принести хворій матері коржик, щоб вона одужала. Не зволікаючи ні хвилини, юнак рушив у зворотній шлях. Коли він проходив через золоту землю, дивні жителі її насміхалися з нього, називали дурним. Але він не звертав уваги на їхні глузування. Жителі Кам'яної гори
проводили його холодним мовчанням. А коли він потрапив у край, де жили сліпі, його обступив натовп нещасних. «Ми не бачимо білого світа», – прочитали вони. «Ми голодні, дай нам хліба». Юнак подумав, що ж, у мене є цілий коржик, мама зрадіє і невеличкому шматочку. І він роздав сліпим мало не весь хліб. Бідні люди гаряче дякували йому і бажали йому усіляких благ. Добрий юнак з легким серцем попрямував додому. Вже поблизу рідного села йому зустрілася стара жебрачка. «Вже 3 дні, як у мене не було в роті й макової росинки. Добра людина, подай мені хоч скоринку хлібця». Шкода стало юнакові жебрачки, і він віддав їй половину того шматка, що в нього залишився. Біля порогу рідної хати лежав голодний бездомний собака. Він жалібно поглянув на юнака, і серце його защеміло від болю. Недовго думаючи, він дістав з-за пазухи останній шматок коржа і віддав собаці. Потім увійшов до хати і підійшов до ліжка хворої матері і промовив. «Мамо, на жаль, я прийшов з порожніми руками», – з відчаєм у голосі промовив він. «Я обійшов увесь світ, але не знайшов медового коржика. Тільки сухий житній корж, та й його я роздав іншим, тобі нічого не дісталося. Мені нічого не залишилося, як померти разом із тобою». Він обійняв матір і гірко заплакав. Мати радісно усміхнулася і підвелася з ліжка. Їй одразу полегшало. Вона поцілувала сина в лоб і сказала: «Ні, синку, ми не помремо. Ми житимемо радісно і щасливо. Збулося все, що передбачала чарівниця. Я більше не хвора, і ти зі мною. Все, що ти випробував, мало статися. Ти повинен був побачити і добро, і зло, щоб зробити для себе вибір. Знайшовши корж, ти роздав його іншим, не подумавши про себе. Не шкодуй про це, синку. Медовий коржик мені не потрібен. Ти приніс мені золоте серце, а це найважливіше. Ну, а тепер дістань з полиці окраєць житнього хліба і сідай вечеряти. Я впевнена, що простий чорний хліб смакуватиме тобі більше за всі медові коржі у світі». Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.